Сьогоднішній понеділок сповнений неочікуваних свят, неочікуваних подій. І от, наприклад, цього дня у Мексиці святкують День мертвих. Одне з найяскравіших свят, і тут ніч стає днем, а кладовище – найпопулярнішим місцем, де збираються всі живі, які переодягаються у покійників. Чим це свято особливе? Та чи є аналогічні свята в Україні, розкаже наша ранкова гістя Марина Соботюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Дослідниця традицій української культури. О, клас! Але ви забрали хліб у Ангеліни. Дякую. Ні, я думала, що ви говорите, представляєте. Бачите, жіноча солідарність працює. Марина сама не була. А вже Ангеліну знаю. То вигнали мене спочатку. Ти пройшов по святу, готуйся, все нормально. Дякуємо за вашу солідарність. Так, ми дуже раді, що ви завітали нас сьогодні, тому що ви все-таки дослідник української культури, але ми трішечки хочемо сьогодні вийти за межі нашої країни і поговорити про Мексику. От, взагалі, чи можемо ми більше від вас дізнатися, що це за свято і чим воно особливе? Так, досліджую я українську культуру, але коли ми там на той самий борщ ЮНЕСКО подавали, то доводилося досліджувати нематеріальну культурну спадщину інших країн. І взагалі цікавлюся завжди традиціями інших країн для того, щоб брати якісь цікаві в них лайфхаки і популяризувати нашу культуру у світі. І чому згадала нематеріальну культурну спадщину? Бо саме це свято мексиканці внесли до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО у 2003 році. Тобто є матеріальна культурна спадщина, пам'ятки, яку можна пощупати, а є нематеріальна. Тобто це свято, традиції, танці, пісні. От в нас борщ теж нематеріальна, зівта і все. Але це традиція, це культура, це наш спадок. І тому це свято дійсно в них внесено до нематеріальної культурної спадщини. І взагалі в них це свято. Чуєте? Свято. Вони святкують, тому що хоч і День померлих, але вони радіють, вони вважають, що коли помирає їхній родич, то він залишає за собою позитивну енергію. Тобто, після життя є життя, та? І коли він помирає, він лишає позитив за собою, і вони це святкують, перевдягаються, як от Хеллоуін, та, про американське ви говорили, я бачила, була програма. Так в них саме, але все з черепами. У них вони там жінки перевдягаються, в них є богиня, які вони слідують і фарбуються, обличчя розфарбовують в такий під череп білий, і всюди є черепи. Куди ви не зайдете, вони ставлять там вівтар, прикрашають черепами, чорнобривцями, тому що теж вважають, українські що... чорнобривці. Чорнобривці, та вони вважають. Насіяла мати, що хтось забув. Цю квіточку, яка дає їм пройти в цей світ, та? Так, прийти в цей світ до своїх близьких. І от є в кожній хатині вівтар, де є черепи і прикрашені оцими жовтенькими чорнобривцями. А от мені стало цікаво, а що можна робити в цей день, а що не потрібно і не бажано? Ну, в мексиканці в цей день йдуть до померлих. І то, що вони веселяться, тобто це не так, як у нас, що у нас там є якийсь чи піст, чи потім, коли у нас після Великодня йдуть, та, що не можна веселитися. В них ні. Вони змінюють наші парадигми кругом. Вони навпаки, вони веселяться, святкують. От мені сьогодні зауваження хотіли зробити, що я посміхаюся. А, бачите, сьогодні можна посміхатися. Можна. І вони взагалі роблять фестивалі з цього свята. От, це з щось... музичкою і з діджеєм, правильно? На кшталт, ні, Ріо-де-Жанейро. Це карнавал їхній. От вони там теж перевдягаються, хто найкращий костюм вигадає. Роблять з цього певну культуру. І впізнавані цим, бачите? Я, до речі, що задумалася, що вони внесли це свято нематеріальної культурної спадщини. Думаю, так, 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 що Україні внести? Тому що це дуже класний піар для країни. Ми, як Україна, можемо славитися і бути відомими своїми традиціями, культурою, їжею у світі. І треба теж діставати свої класні свята. От Івана Купала, наприклад, ця традиція. Так. З нього можна робити той самий фестиваль. І чому я досліджую культури інших країн, зокрема, і це свято? Тому що вони на цьому стають відомі. От ми в Україні сьогодні говоримо про це свято. Тобто, до речі, Івана Купала, ви сказали, зараз відновлюється ця традиція, насправді. Ось вона в мене була завжди. Так, вона була, потім якось вона десь пропала.
Але останні роки я знаю, що святкують дуже сильно це свято. Навіть в Києві. Так, і це дуже приємно, так що відновлюємо нашу українську культурну спадщину. Так, ходимо, будемо шукати квітку, яка папороті має розсвісти в цей день. Дівчата плетуть красивенні вінки в Дніпро пускають. Це ж так красиво. І хай до нас приїжджають всі. От, до речі, знаєте, цікавий момент ви зараз зачепили про те, що Україна взагалі вже намагається бути такою культурною, як це сказати, культурним місцем, так, куди завлікають іноземців. Ви все ж таки, мабуть, дійсно нам потрібно подумати над тим, як знайти свої свята і зробити з цього такий певний піар-хід. Тому що, ну, чого ми їдемо в Ріо, да, на фестиваль? Чого ми там, наприклад, їдемо в Нью-Йорк, щоб просто подивитися на ось ці чорні квартали? І класно було б, якби за українськими традиціями. Та, це Ріо, щоб приїжджало пострибати через вогонь. О, ну так. О, це виявляється. Давайте ми з вами медіапривід таки дамо, а я подумаю над тим, як почати цей шлях подання цього свята до ЮНЕСКО. Але коли подаєш до ЮНЕСКО, до культурної спадщини ЮНЕСКО, чому я думаю, що і стало це свято мертвих мексиканське настільки відомо, то вони відповідно до норм ЮНЕСКО мають проводити фестивалі, популяризувати його на весь світ. Максимум. Це прям вимога. Якщо ти не захищаєш цю культурну спадщину, значить вона перестає бути культурною спадщиною. От наш борщ, якщо ми не його, дай Бог, вже зафіксують як нематеріальну культурну у 2023 році, то ми мусимо щого року проводити максимум фестивалів різних, щоб до нас приїжджали туристи, всюди цю страву в ресторанах популяризувати, на всіх фестивалях. І так само і в Мексиці. Вони, відповідно до норм ЮНЕСКО, настільки це піарять постійно, щоб зберігати. Бо якщо не будуть піарити, значить це помре. Якщо типу не говорять про це, то забувають. Тоді це вже не традиція, тоді тепер, це вже не культурна спадщина. Тепер я буду знати, що у нас в ресторанах з'явиться в сніданках. Це а він і так є американський, борщ. Там, британський і український борщ з сметаною. Так. Але згадаємо Поплавського, він же ж про борщ, а, то про сало в нього пісня. І про сало, і про варенички. А, ось, про варенки. Потрібно ще написати про борщ, займіться, будь ласка, цим питанням. Є пісня про борщ. А я знаю ще Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», він теж готує якісь мікс про борщ, бо ми з ним так зустрічались теж, до речі, на інтерв'ю, і він говорив, що хоче якусь пісню класно видати. Так, у нас цікаві новості, бачите, ми вперше ми дізнаємося про те, як Україна буде потім не гірше за Мексику. Так. Ось дивіться, а ми можемо поговорити ще про такі якісь національні традиції, наприклад, що обов'язково там роблять жінки, наприклад, або що роблять чоловіки? Просто такі, що в Мексиці чи Україні? Так, в Мексиці. В Мексиці жінки, до речі, як би не давалося дивно, в цей день намагаються всі одружитися пари. Отак, вони вважають, що я навіть теж слухала якусь програму з Мексики, і вони говорять, що наречена і жених помирають, а чоловік і дружина народжуються. І в них це позитивна енергія. Ну, вся наша, давайте так, щоб було зрозуміло, бо я як піарник маю пояснювати простою мовою. От ми люди, ми складаємося там з клітин, атомів, а атом – це енергія. І ось коли ми помираємо, після нас залишається тільки енергія. І очевидно і логічно, що теж вони розуміють, що лишається тільки енергія. І ця енергія сприяє на все. Ну, коли людина енергічна, вона притягує все, вона притягує погляди, в неї все йде, йде робота, все. І коли людина помирає, для них це додаткова енергія. І вони от вважають, що треба використовувати цю енергію, і вона позитивно впливає на подальше життя. Тобто енергія якби не вмирає, да? Вона залишається. Тому це свято є святом. Ну, це не траур, а це свято, тому що помирає і лишає після себе енергію. Позитив, все одно це позитив. Якось досить дивно, як на мене. Ну, в нас такого немає. Так, а скажи, а в нас є якісь аналоги, можливо, такого свята? Дивіться, якщо так про ми всі, ну, більшість українців православні, це язичництво, то церква, вона проти таких свят. Вона не підтримує. Але взагалі є такий слов'янський бог Велес. От Велесова ніч теж з 31 жовтня на 1 листопада у слов'ян та відзначається. Бог Велес теж, це пам'ять всіх померлих. Але, звичайно, тут немає свята. От той самий є Хеллоуін, є Велесова ніч і є мексиканське це свято. То Хеллоуін, він там більш про такі потойбічні сили, він аби налякати, да? Ну там рахується, що типу темні сили, яка сипоїть назовні. Та тут навіть щось таке дуже вже на наш православний погляд гріховне. А в Мексиці ні, це в них повний позитив. В них що день померлих, це свято, це до них приходять їхні померлі
родичі, це нова енергія, продовження життя. То Велесова ніч – це теж якби це поминання, поминання померлих. То тут не посміхаються, нічого, це просто поминання померлих. І в нас супроводжується свічкою, що свічка – це вічне життя, засвічують світло, вогнище теж, щоб на це вогнище приходив твій померлий родич і знаходив шлях до тебе. Ставлять воду, бо довга дорога, він має випити води. Ось такі три різні свята і три різні нитки. Ми мали це робити з неділі на понеділок, правильно? Так, з неділі на понеділок. Ось сьогодні понеділок, з неділі на понеділок. Це рахується як Велесова ніч, правильно? Велесова ніч, але це ще так називають ніч творчих людей. І людей, які відають такими потойбічними знаннями. Це маги, провидиці, дуже люблять гадати в цю ніч, в сни дуже сильно вірять. Тобто, що присниться на цю ніч, то воно ні ніби має силу певну. Але я людина православна, мене бабця так привчила. Я знаю про ці свята, їх поважаю, дотримуюся. Але все ж таки, більше хто ходить люди до церкви, є в нас в традиціях української культури в православній, що є поминальні суботи, що є, наприклад, після пасхальної традиції йти вже на могилки там і поминати своїх померлих родичів, нести туди якісь цукерки, теж якусь водичку, паску. От більше мені ближче як людині, більш таке. Ну, в нас називалися це проводи. Я не знаю. Проводи, так. Поминки, поминальна субота, це ще називається. Проводи або грубки в деяких селах. Грубки. Так говорять. А ось дивіться, ми дуже часто наслідуємо якимось моментом інших країн. І на вашу думку, чи доречно, наприклад, нам трішечки змінювати своє ставлення до цієї ситуації, коли йдуть наші близькі? Наприклад, от я знаю, що Гарік, не пам'ятаю, один із зірок шоу-бізнесу, він взагалі навіть готує на ось цей свій етап, коли вже його будуть там ховати, цілу подію яскраво. Там прописується сценарій, там будуть оркестри, він хоче, щоб люди, Гарік Бірча, здається, ось, і вони хочуть максимально, щоб там були святкові події, так, щоб всі сміялися. На вашу думку, взагалі, чи доречно, наприклад, українцям переймати цю традицію, і чи це реально? Знаєте, мені подобається це запитання, тому що я останнім часом теж за це задумуюся дуже сильно. Життя і смерть, що буде після смерті, і як до цього ставитися, і коли йдуть близькі в кожного, як до цього ставитися. Звісно, що це болісно, і велика втрата, і все. Але от навіть в Індії теж святкують, що типу людина помирає, вона звільняється від земних мук, і вже вона йде в інший світ, де більш легке душевне в неї сприйняття. І мені подобається, що люди все ж таки святкують. І в мене є мій дядько, він теж каже, от чого плакати? Треба посміхатися, тому що людина звільнилася від земних мук, і їй там буде добре. Тобто, або це теж лишається енергія, або душа, яка ще раз прийде на землю. Ну, тобто, як ти собі думаєш, як ти себе налаштовуєш, звісно, що ніхто не знає, що там, тільки як помремо, будемо знати. Але мені подобається, що позитив. Це життя таке коротке, треба все з позитивом приймати. А я ще чув, що на Гуцульщині, коли помирає хтось, там влаштовують якісь певні танці. Чи це правда? Чи, можливо, ви це чули? Підтвердите нам цей міф, чи все ж таки? На Гуцульщині, що коли помирають, влаштовують танці? Ні. Піснородне, не чула? Ні, не чула. От зараз вийду і прям копну в історію. Просто цікаво, чи теж там, знаєте, з якою метою, який підтекст, чи там трішечки гуцули мексиканського, знаєте, напрямку? Ні, я думаю, що... Це гуцул після текіли, мені здається. Ні, дивіться, в нас як є, як людина помирає, обов'язково є поминки, так? Щоб ти приходиш і поминаєш, там водою готується певна страва традиційна святичного кола, вона називається коливо. Це або рис, або зерно, тому що хліб – це теж якби символ душі. Тобто, як правило, зерно варили, це просто на воді, і засипали ізюмом, тому що ізюм в Біблії – то виноградина, яка родзинка. Не ізюм, ізюм – це російською. Родзинка, вона теж має символ життя. І ось в формі хреста викладали на цю тарілочку зернові культури або рис, і потім хрестиком і родзинка. І пригощали цим коливом кожного. Це якби ти поминаєш душу того, хто помер. Тому, як правило, сідали. От про гуцулів я не чула такого, хоча треба дуже цікаво. Вийду прямо з ефіру і
почну вивчати. Ось такі інсайди бувають не тільки для нас, а ще і для наших гостей. Але сьогодні вирішив дивувати. Бачите? А я чув, ні, мене, до речі, дуже багато часто хто питає, а я чув. Я думаю, ну де ж таке? І копаєш, в історії такого немає. Треба тут їхати туди, де чув. Так, ну все. Я вам після ефіру віддаю Олеся на пошуки і відправляю вас на Гуцульщину. Їдемо в Гуцульщину, так. Так, а потім повернешся і розкажете мені, що як було. Друзі, дякуємо, що переглянули це відео. Не забувайте ставити лайк та коментар для того, щоб більше людей змогли це побачити. Ми стараємося для вас і сподіваємося, що весь матеріал, який ви переглядаєте, для вас корисний. Тому чекаємо на вас в ефірі щоранку з понеділка по п'ятницю з 8 до 11. We'll be right back.